Нещодавно 4 відділення Рахівської районної лікарні отримали 30 функціональних ліжок. Це вдалося завдяки сприянню народного депутата України Василя Петьовки. Тепер хворі, що знаходяться на лікуванні у закладі, перебуватимуть в комфортніших умовах, розповідають лікарі. Ми отримали благодійної організації «Наша поляниця» 39 функціональних ліжок з ортопедичними матрасами. Ми розподілили до всіх наших відділень – терапевтичне відділення, неврологічне відділення, пологове відділення, хірургічне відділення і паліативне відділення. Рівномірно по 6 ліжок і 9 ліжок у паліативному відділенні. За сприянням народного депутата Василя Васильовича ми отримали для нашого відділення 6 ліжок функціональних. Зрозуміло, що європейського виробу. Функціональні ліжка, зрозуміло, що вони нам дуже сприяють роботі, як медичному персоналу, так вони добрі для використання самими пацієнтами. Тому що функціональні ліжки, як завжди, вони різним положенням можуть займати. І в цьому ми дуже дякуємо, що нам, в принципі, надали ці ліжка. Ці ліжка спростять догляд за пацієнтами, адже звичайні мало підходять для лежачих хворих. Без сторонньої допомоги їм складно змінити положення, піднятися або перевернутися. Отже, потрібна постійна присутність доглядальниці поруч. Нові конструкції дозволять пацієнтові без зусиль приймати потрібні позиції та зроблять їх перебування у закладі комфортнішими, а роботу лікарів у рази легшою. Ліжка у дуже гарному стані і підвищить комфорт перебування наших пацієнтів. Металеві функціональні ліжка легко мити, дезінфікувати і перевозити. Вони не займають багато місця і досить прості в експлуатації. Це функціональне ліжко троксекційне з гідроелектроприводом, яке піднімає головний кінець, ніжний кінець по потребі пацієнта. Воно оснащене електроприводом, також функцію підйому ніжного і тулуба. Це полегшує перебування пацієнтів в нашому закладі, а також догляд за ними з боку медичних працівників. У лікарні створюють всі необхідні умови для пацієнтів, а заклад, в свою чергу, відповідає європейському рівню. З підйому головного кінця. Чия це вирома? Це європейське або Бельгія, або Голландія. Дуже гарно збережені наші породілі. Будь-яка допомога зараз є вкрай важливою, особливо, що стосується медичних закладів. Адже медики також борються на своєму фронті. Завдяки сприянню народного депутата України Василя Петьовки та тісної співпраці та комунікації між органами влади різних рівнів, заклади охорони здоров'я краю отримують необхідне обладнання та препарати.